Ми переконані, що це велика подія для історії українського мистецтва, а не лише для мистецького арсеналу і для музеїв, партнерів і співорганізаторів нашого проєкту, адже такої великої масштабної експозиції і чи не всі роботи, які залишилися у українському спадку, сьогодні представлені у мистецькому арсеналі, в єдиному просторі вони ніколи не збиралися. Я надзвичайно вдячна за довіру і Ягодинському історичному музею, і пані Андріані В'ялець, яка протягом чи не півроку говорила, що лише одна робота за всю історію існування колекції у музеї декоративного мистецтва покидала стіни власне музею. І це перший прецедент для пані Андріани. Також трохи моторошно, але я переконана і радісно дивитися на роботи Катерини Білокур у величних просторах мистецького арсеналу. Ця виставка дійсно велика наша мрія, і ми переконані і навіть по реакції і Фейсбуку, і засобів масової інформації, і тих шаленої кількості дзвінків від охочих потрапити сьогодні на відкриття, ми зрозуміли, наскільки очікувані такі великі події, і наскільки Катерина Білокур є і загадковою одночасно, і не широко відомою, вона широко відома вузькому загалу, але дуже хочеться, щоб про неї знали, як про Пікассо, який про неї також писав, коли вона врешті-решт після свого важкого життя і свого втіленого бажання, коли вона завжди говорила, я хочу бути художником, і врешті-решт вона завжди була художником, але художником її визнала Україна, визнав світ і найголовніше власні батьки, то Павло Пікассо говорив, що якби у нас була така художниця, то ми б зробили все можливе, щоб її знав світ. Я переконана, що світ знає про Катерину Білокур, але він має знати про це, як має знати про мистецтво України, як унікальне явище. І ця виставка – перший крок для такого великого визнання великого українського мистецтва.